В Одесі залишається загроза ракетних ударів, однак місто потрохи повертається до звичного ритму життя. У центрі Південної Пальміри частково прибрали фортифікаційні споруди. Тепер містяни мають змогу гуляти вулицями Дерибасівською, Катерининською та Ланжеронівською. Про те, що війна триває, в історичному центрі Одеси нагадують мішки з піском біля оперного театру. Ну, это картинка, когда оперный театр с мешками и с этими ершами, этими противотанковыми. Конечно, жуткая вещь, как 41-й. Конечно, приятно гулять по Дерибасовской, и что кое-где сняли ограждения, которые, на мой взгляд, были совершенно не нужны. Вот, и это очень приятно, что мы гуляем. Правда, людей мало совсем. Обычно в пятницу здесь гораздо больше народу. Ну, посмотрим. Война продолжается, к сожалению. Да, город очень красивый и процветает. Я обожаю гулять по Дерибасовской особенно. Очень красиво сейчас. Я думаю, все устаканилось, но не время так просто гулять и расслабляться. Нужно заканчивать все это до конца. Станом на 3 червня більша частина закладів громадського харчування, які розташовуються в історичному центрі, відновили свою роботу. Однак здебільшого відвідувачів поки що небагато. Одесити стверджують, що цього року на так званий курортний сезон можна не сподіватися. Не маємо права забувати, що навколо війна. Моє мнение, що не дуже хороший буде сезон, тому що люди ще бояться куди-то їхати. Особенно из-за границы. Наши, конечно, могут приехать, потому что у нас все-таки здесь более-менее относительно спокойно. Ну, курортный сезон, естественно, будет осложнен, но хотя бы можно будет подышать, порагуляться в море, хотя бы увидеть его, во всяком случае. Ну и, к сожалению, тоже еще очень удручает тот факт, что даже все аквапарки закрыты. Это тоже печально. Но в целом, понятно, что курортный сезон будет осложнен и хуже, но люди все равно смогут приехать, увидеть море и хотя бы так или иначе насладиться вечерней Одессой и той же Дерибасовской. Демонтаж фортифікаційних споруд не означає скасування воєнного стану в Одесі. В міськраді пояснюють, що це лише зміна формату, щоб малий та середній бізнеси мали змогу працювати, тим самим забезпечуючи робочі місця та наповнюючи бюджет. Сьогодні ми всі розуміємо, війна з окупантами продовжується. Ми не повинні розслаблятися. Демонтаж фортификационных сооружений – это не отмена, а смена формата обороны Одессы, а также восстановление необходимой жизнедеятельности. Сегодня президент Украины Владимир Зеленский и украинское правительство четко обозначили, что нам необходимо восстанавливать экономику, а значит малый и средний бизнес. Малый и средний бизнес должны работать. Это не только зарплаты и рабочие места, но и наполнение бюджета. То есть восстановление и дальнейшее развитие города. Верим в наші вооруженные сили, верим в нашу победу и будем приближать ее с каждым днем. Крім того, одеситів закликають потрохи відволікатися від повсякденних хронік війни та відвідувати улюблені кафе та заклади відпочинку, тим самим відновлюючи економіку міста. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».